Як там? Так, опустив ж я. Опустив ж я вже онлайн. Ну, файно. Та що, та йдемо. Йой, ну ніч. Йдемо спати. Когось іще? Ага. Як му мав писати? Так, у нас на серверові. Ага, троє нас. Ну, та що? Христос Воскрес! Будемо низько святити Пасху на серверові, та гейсмеся пообіцяли перед цим. А й був то нормально вчинити, треба нам скласти кошар. Перед тим іду вам кажу, у котрій у церкві будемо святити. Так ми вибрали, ну, направду я вибрав. Поклавим люди перед фактом, що будемо всі в церкві святити, бо вона майфайна. Не ось у нас мало церкви на серверові парадних, а й бо мені ся веде, тож треба всю. І не лише завтра ж мені май близько йти днів. А й просто вона файна. І це церква Святого Михаїла, по факту репліка реальної церкви Святого Михаїла у тому, де? У селові Ужок. АЦК. Єно щось тут поміняло з моменту, як сте... Йой-йой-йой. Ой, піп подумав, що поздит. Все добре. Поклавим ту сісю дзвіницю. Бо було май легко, бо тамки у ну дзвін дуже високо. І дньому лізти, но кампець як не стічно. Ну, та сюди кожен раз лізати. Ну, піп буде службу мати, айно буде щось там розказувати, та кожен раз вилізати горі там зеленькати, то буде страх як довго. Ну, та зато поклавим ту сісю дзвіницю, та думав, що так буде легко. Раз не знав, де будуть стояти люди з пасками, видав той горісим путиком було б файно, ні? Горісим путиком було б якраз. Ану, напишу челяди. То. Так, десь ми. Ну, ідім, будемо складувати кошар. Я щось так виголонів. Зафрештикувались ми та й порядок. Пойме кошар складувати. Я вам ще не вказував, я тут... Що у вас доброго є? Добрий день. Світячий камінь, огняний корал. Я би купив корал, направду. Та й світячий камінь теж. Подякував. Класно, я ще не знав, що з того буду чинити. Круто. Десь туйня була такое всякое.
Світячий камінь, може, в нього вже десь був. Ага, тут у нього ще один корал такий. Та вже в нього 2 сякі. Може, це буде якийсь фонтан може вчинити. Ну, айбо хотілись ми кошарку скласти, значить. Узьму видав цю жовту кошарку, бо вона має більш похожа на стандартний кошар. Ну, шалкер-ладочку. А хотім поникати що? Хотім поникати, що це можна на неї покласти покровець, наприклад. Можна на неї покласти покровець. А значить, буде гісалфетка. Або це може буде і відкрити. Ага, або кіт на неї кладе покровець, та не може відкрити. А свічку? А свічку це можна на неї покласти. Так, свічки десь тут Ольки були. Ага, так само, ж свічку на неї покласти може, бо не може туди відкрити кошарку. Добре, не бай. Беремо цю голубу свічку, буде в нас. Вчора до церкви як йшов, та сяка іпен була голубенька свічка в нас. Та якраз. Де то? Ну, момент. Все добрі. Ну, Олька, тут гнилое м'ясо є. Класно. Добре, значить, що нам треба класти в кошар? Якийсь стандартний набір. Має бути паска, має бути сіль, мають бути яйця, має бути сир якийсь. Сира, правда, у бабці не є, та треба нам буде дещо придумати. Та й що ще? Шоудар якийсь покладемо. Щось таке. Ні? Терновий кущ. Це терновий кущ. Як буде май справно? Христос воскрес. Низько сядемо паску на серверові. Тут у нас вже є кошар. То будемо думати, що у цей кошар будемо класти. Є в нього свічка. Тут нам є свічка. А думав си баяк. Може візьмемо цей білий покровчик один, та будемо класти гісалфетку на тото. Ацяк. А свічку аж поприню. Ацяк. Бо не можемо покласти. Не можемо покласти і салфетку, і свічку. Авать. Не знаю, та буде перед цим. Буде перед кошаром, нормально буде. Терновий кущ. Добре. Буду знати. Ну, та збираємо то. Збираємо кошар. Що у нас там має бути? Паска у нас яка може бути? Буде у нас хіба хліб простий. Смажене свинське м'ясо. Це вже возирадги по справдішній шоудар, бо ніч ліпшого не можемо мати. А от ні, ото не буде свинське. Я візьму сякий стейк, коровлячий, бо він лише візуально має на шоудар похожий. Цукрова тростина, гонна у нас бити ципуля. Юй, забувим найважне. Треба ми бу... Юй, де ми є скло? Забувим дещо дуже важне. Скло. Треба ми тут і начинити. Господи. Склянки. Все раз гет викладу. Треба ми воду набрати. Треба ми воду начинити. Ваштак, лада, свічку покладу теж гет раз. Йой, забивим. Інтересно, це думалося, то буде варити на воду. Йой! Чекай!
О, я знав, як можу чинити. Матір, ти солодку. О, туй-сюд. Добре. Йой, ні, таршів туди не треба. Бо я тільки не встигну зварити, видав. Я не знав, як воно все довго буде варити ще при тім. Ну, добрі. Тім, поникаємо. Є в майнкрафтовій квітка якась називає цибуля. Я за такое нігде не чув. Тут такої косиці точно не є. А от я таку косицю ще просто нігде не видів. Готовнята. Ще мені треба порох. Пушковий порох тут є. Лабораторія внятуйка. Значить, пушковий порох. Так, сюди будуть потрейти. А я йду спати. Добре. І це треба буде на воду. Ушитко за планом. На системі треба буде якусь другу шалкерладу, бо не перепутав. По перекладу нараз, убомся пак не путав. О, готово. Та шиковно доста було. Я дістав з довбаття Відицька зіліварня. Ха-ха-ха. Відицька зільоварня, ото я дістав. Та це дуже шиковно ся чинить. Такої пару секунд. Ну, я попробую, я сьогодні ще не пробував. Класно! Фунгує. Добре. Так. Вона фіолетова. А точно ся кличе цибуля. Я щось... ну, дораз, момент. Найсе далі покладу варити. Десь тут... ні, може так і тут. Це не буде того в рецептах. Цибуля. Не є тут такого. Фарбиво з того можна так чинити, ні? Наприклад, лілове. Це лише комбінацію тих. Золота вагова пластина? Інтересно. Так. Складуємо далі. Та і все. Наварились ми. Хоч іще в мене 11 пустих є, та можу піти ще зварити. Можете ще набрати води. Ай.
Йой, страшно капець. Ай, все, уже сен. Ну добре, доста ми раз. Раз ми доста. Посятились ми файно, дякуємо. Та й на серверові епін щось мене посятили, та завтось ми туй. Сі3 гет, Сі3 туди, добре. На серверу щось мене посятили, якраз тепер будемо тим займати, бо нам було що сятити. Йдемо складувати наш кошар. Ага, тут 3 та й готово. Та й сі вже в нікуди фактично. Добре, йду їх десь викладу раз туди. Та я кампець зілльовар, я воду зварив. Ну, жовта у нас буде кошаром. Ідім туди складувати, що у нас у тим кошарові буде. 61, лише обід, добре. Значить, має у нас бути паска, має у нас бути один шоудар. Єдна цибуля буде. Як бити з сиром, як бити з грудкою? Диньовий колач можеш учинити, він буде похожий на сир. На то мені треба ще цукор. Та й яйце. У мене яєць не є? Кампець. Тось я мушу все вести на дачу. Та й мені просто треба яйця у кошар. Тось я мушу вести на дачу раз. Угу. Там у мене кури суд. Ну, а ви як пасочки посятили, розказуйте. У нас було доста шиковно, хвала Богу. Година була файна, не падало, не померзлись ми. Швидко в порядку було. Ну. Не якийсь не сяти в мішку, кампець. Тут у нас вже є колач. Добре, можемо взяти сись готовий. Це буде сіль туди. Значить що? Цибуля, сіль, сир, шоудер, паска. Та й ще самі яйця би треба взяти. Та не всімся, чуєте, трафило посятити паску гемай. Йой, перебачте, я не хотів. Якраз їм за яйцями прийшов. Що, є нова лише? Це все? 2? Ви ся смієте, да? Коли сюди зайду, та не годен їм... Ясно, ви лиш утіки. Ну, до хижі. Суд яйця, добре. Так буде нормально. 16. Туди-сюди не треба нам. Ну та й порядок, та й тут нам є комплект. Що має бути? Що має бути посяченою? Ні? Можеш казати, ось зібрались ми. Все те, що у нас має бути в кошарові. То, що у нас має бути в кошарові. Паска, шоудар, це буде сир, цибуля, цукор, сіль та й яйця будуть. Паранно. Тепер це все треба просто привести в порядок. Та й свічка. Свічка, ясне діло. Куди без свічки? Медумі.
Ще мені я ніякі не буду класти раз. У мене ся в родині не сохтувало такою би солодкою щось класти в кошар. Та й, правду кажучи, і м'яса не все ся клало. Так має по-скромному. Я си тут нові двері в загороду вчинив. Мені ся всяк полюбило. Ож і стрижка маленька є, ож може стати, коли дощ паде. Та й вже повноцінні двері, а не просто тут і воротцята. Бо сама городина, пустив він був городину на 2 висоти, ож убивання кінь не втік. Та тут і воротця таємні там дуже не файно визирали. Всяк мало ліпше, всяк має в ньому дещо. Кінь метує. Ямко. Він... Ямку, що чиниш? Пусти гет. Пусти гет від цю. Ти що чиниш? Бо він такого більш не видів. Ну. Тут нам загорода. Знаєте, як ото. Знаєте, як ото у загороді ся жиє з вічми. Та й не хваливимся. Поклавимся вівчарську колибу аддика. Поклавимся ких пару на серверові. Ож. Подумали ми також, туйки салаш уже, та біля салаша має бути то та колиба, у котрій живуть вівчарі. Никите, яка файна. І це моя вівчарська колиба. Якраз прийшов час спати. Вона дуже підсіцька, видите, вона дуже така маленька, міста много не занимат, а є у ній, рахуйте, усе, що має бути. Тут нам є городію, лада, єся де виспати, шпор, варштак, світло є, та ще є день, два слоти ще є, на того би дещо ще си можеш покласти. Паради, виспались мися в колибі. Ну. Ідемо. Зафрештикувати. Я ся спорзнив. Ну вже не бай. Уже як є. Треба си було булю взяти за місто стейка. Але ягоду сесі понабирати. Здорово, Укуне, здорово. Цікаві ідеї, за що кажеш? За того, що класти в кошар? Це за які ідеї? Це за калибу. Ну, тепер йдемо то нормально пошорити. Ні, яйця ся там можуть стати, а все треба буде перевнадіти. Значить, це буде сіль. Сіль, добре. Це буде цибуля, пера. Сіль, цибуля, пера, добре, це паска. І це буде сир, не творіться. Заклибуй за двері в загороді. Ага. Ну, дякую, то я б придумав. Сир, та й що ще мало бути? Щось ще мало бути, я ніч не забув. Шоудер мав бути. Воно ся мені просто склало в єнну все. Шоудер. Ну, тепер повний комплект. Шоудер, сир, паска, сіль, цибуля та яйця. Яйця не мусив вже переіменовувати. Паради, значить, і це є. Покровець на паску є. На кошар. Значить, буду класти зверху покрівчик, а біля того свічку. Та й кресало з собою взяти не забути. Ну, парада, сяк, ну, файно. Чоколадних яєць, мальовані нормальні яйця взяти. Які чоколадні? Що таке говориш? То вже прибаганки модерні.
шоколадні яйця дітям не кина. Своїми руками чинене, мальоване яйце варене, мені се видить много май, май вартує, май мало за те, що воно не куплене, а твоїми руками вчинене. Та видко, що і тому доклався, що тобі не єдно, що ти за то не аж просто веру то 20-ку та й готово. Що за робота? Все, я вже дідо. Вино. Не думав їм над тим. А ну, що в ній є? О, може то. Ай, ну мож вино вчинити. Дораз. Де там були тут і? Jedного медоста. Ой, Петро зайшов. Добре, значить все сюди, а і все ще піде нам у кошар. Як се називає тот сорт вина, з котрого світло чинять? Я не тямлю. То, що Челеноє та Ізабелла, котрої у нас має росте, ну, бо я не знав, бо у нас в горі там якоїсь другої приймало, та ще не чув. Най буде сяк просто. Туди. Вино домашнє. Ну, правда. Сяк уже годно бити. Так, добре. Туйка у ня вода. Туйка у ня є мій кошар. Кресало у ня є, свічка у ня є. Добре, я в принципі, можу казати, готовий. Єдна лиш проблема, я не поранно у дітей. Щось це таке. Треба поникати, що в ня є доброго. А ну, йдім вибирати. Є в ня сякий, доста стандартний зелений комплект, зелено-фіаловий. Є сякий синьо-фіаловий. Ай, бо це ще не конець. Ще в ня туйка горі були сякі варіанти. Є в ня ще сіро-жовтий, такий домак бірюзовий та й челений. А може це домак удіти такий русинський прапор. Ха-ха, дораз я так і вчиню. Де ми суд шкури? Не є. Чого не є? Чого не є? Мали бути. «32, а чи не застане?» А ну, надавіть ми ще пару шкур, будьте добрі. Це в мене така негуманна дуже ферма. Що вони там самі трощать, та то все в ладу паде. Лише їх треба наплодити, та й порядок. Експірієнси не години мені долетіти. Добрі. Онієнами впала, ну, супер. Ну, будуся надіяти, аж застанемо. Бо не йшов туди геноцид чинити. Баньомайструємо самобавку. Точно, я забув поміняти то. Ну, забув їм поміняти опис на стрімові. Яй-яй-яй-яй-яй.
Дякую, чистований пане галичанин, ож указали сте ми. А я би й не доникав сам. Я щось такимся заугорів із тим. Добре, треба ми ісе, та й шапку. Далі йдемо то фарбити. Треба ми буде білое, червоне та й синє. Сяк. Мігаль хвалить галичан. Ну, більш такої не увидиш, направду, все йде на раз у гіцикої. Ні, бо фіглі-фіглями, коби не сись галичанин, та я б у самобавці коня не знайшов, бо він мені підказав, як то вчинити. Добре, значить, і це буде синім, і це буде синім. Значить, гаті будуть білі, а топанки червоні. Сяк? Добрім затямив. Я ся дуже надію, що я добрі затямив. А ну. Мушуся провіряти. Айно. Не творіться нич, не творіться нич. Так, нас тут раз лише четверо. Ну, сяк уже маленько ліпше. Сяк уже поранно може йтися тити паску. А ну швидьте, на каналові Мигаля Кушницького новий фоловер. Мономайк. Я знав кого-то. Не просто знав кого-то, а сись чоловік у нас і на стрімові був, і строїв, і якоїсь... А ну швидьте, на каналові Мигаля Кушницького новий фоловер. А це вже сміхи, Стасію. Я знав, що ти мене фоловив перед тим. У мене тільки урожай не визбираний. А ну швидьте, на каналові Мигаля Кушницького новий фоловер. Це у вас така бавка нова? Мене отфоловлювати та й фоловити зась. Йой, там ся вже змірка, то би йти спати. Ну, чекайте. А ну швидьте, на каналові Мигаля Кушницького новий фоловер. Так що чините? Та доста. Доста вже було. Ні, я вам усім дуже дякую, бо ви мене перед цим вже фоловили. Що це за бавка така? Утфоловлювати. Зараз тільки утфоловлю. Ні, бо серйозно, хлопці, нащо таке робити? То лиш спамить тим аудіоприколом. Так, 7 раз не треба. Сіно туйка покладемо. Далі зафрештикувати. Ну, пойте в село, кажу вам іну хижу, яку купив. Я чесно не тямлю, це я вам її вже вказував. Тудися Микула переселив. Бо ще до служби чекати, а чекати. Комедія. Ще до служби чекати. То вже Піп най напише, коли буде служба має конкретно зачинатися. Ми ся провеземо в Загруню, кажу вам, де Микула живе. Не. Йой, дай Боже, нас там уже 10 насникать. Пхі. Давно такого не було. Ану поклоніться. Тако там прийшов, а не поклонився. Все таке, хіба нас тепер 10 у іни хижі сидить, а 6 мовчки. Ну, я сей, коротше, заказав був сисю хижу, як видите. Сисю хижу, учинену у традичному русинському стильові. Заказав їм був у фангеймера.
Це тот самий, котрий MC Струк. А! Щом забув? Щом забув? MC Струк. Де є то та галиба? Ага. Угу. І все. Айно. І це, коротше, лінк на донат. Ми збираємо на трумбету. Може, низько так. Для галочки оповістив, що то... А, Джонні Струк, точно, МС Струк. Я вже пливу, кажу вам. То видав споза того, що спор знивився низько. Лукавийня поколотив. Та що б хотів повісти? Построїв ми цю хижу, я за якісь ресурси купував, не пам'ятаю за що точно. Поникайте, яка іпна. Дуже паранно вчинена. Все так і має бути. Я просто не тямлю, це я її конкретно на стрімові указував. Тут вже одну маленьку я перевнадів із бутором, бо тут лише шпор стояв, а бутора ніякого дома не було. Я поклав постіль, поклав їм ту лавицю, інструменти, бо Микула мав з чим робити. Та й таке. Правда, Кось ще з ним мав жити, а втік гет. Я привіз був двох, а другий втік гет. Микула якийсь видав не дуже добрий сусіда. Та пустиня гет, будь добрий. Шестеро зайшли поникати півницю, щось там чинять, дораз дойдуть до сіни. А, тут і шестеро, які прийшли на стрім та й мовчат. Ну, туйня стайня з коровами. Та й маленько ми назбирав сіна на зиму, бо тут його набити тяжко на серверові. Тут земля не дуже родить, знаєте. Та добре вже наносив їм сіна. Здоров? Ну та й майся. Доста було. А, кітісь ми вже тут. Та йдемо поникаємо, що там настроїв Маркович. Він нас видав не никат. Ви його на стрімах теж ще не виділи. То новий персонаж. Він на серверові від недавна. А! Господичку, як їм все напудив. Не знаю, може там можу упасти. То там все було. Ну, пішак метує. Хижа із вальок. У мене поганий спогади за хижу з вальок. Ні, та з дерева. З дерева. Ну, тільки тямите у мене обсерваторія. 4-та. Найліпша із моїх. Або зад обсерваторії у нас новий сусіда. Саша Маркович. Дім поникаємо, яке в нього газлівство, доки ця служба не зачала. Тут у нього шпори стояли, ба куди їх забрав? Сніг такий поклав. Тут у нього стояли шпори, десь пропали. Ну, в общем, ту йому хоч... Качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Чому не державною? У мене є. Прикурити треба. Ну, та що? Татусь, яка в нього хижа. А, чекайте, треба поміняти нараз шкала. Редагірен. 20 гривень заляли. Ну. Та як думаєте? Чому не державною? Гуська і каштелю, то що? Там гуси якісь? Ніките, як у нього файно. Падимент у нього випний. Правда,
стріхи не є. Другий шток ще не дочинений, ясно. Туйся ще строїть. Ну добре, треба би ся віддав вертати. Помалу думі. Що мися не любить у многих, та й у всього теж, ож учинив таку платформу аеродром. Нащо це чинити, я не знав. Такое гіби не може газдівство вчинити, кіт не вліпити аеродром. Видите? Ну добре, свистатися. Йой! Божечку. Ти... Ай! Фух! Я сьогодні напудив. Капець! Такі бід... На, там іще йдуть. Є в нього з собою молоко? Є, добре. Що за контент прийшов? Я не заказував. А! Того з прапором не є? Не вижу. Що десь є? Думаю, може, заблокував. Все. Сетили бистися. Фух. Ну, добре, затоня прокляття, не я там можуся супокійно в село вертати. Йо, я домак забув, в чому хотів розказати. Споза цих. Що у нас священик дещо заказане вживати. Йой-йой. Ну я дораз прийду. Поникав, що там піп. Стоїть посеред церкви голоду. Урізав. Мономайк, шкода, що мене не буде на службі, не годиним ся бавити, комп'ютер все мало поламав. Йой-йой. Ти не казавись. Шкода. А ну, чекайте, там ще щось писали. Стасу у своєму репертуарі. Ага, можеш поселитися. Айно, Роберте, можеш поселитися на нашому серверові. Лиш там суть правила сервера. Ну, стандартно ж. Не можеш паскудно лати, не можеш красти, не можеш убивати. Просто так не можеш убивати. Там є вимочний трафунок, коли можеш убивати. Пак по тому розкажу. Я тепер я після стріма вержу інформацію в шитку, Роберте, добре? Далі. Пішли бись ми у Колізей Пасху святити. У Колізей Пасху святити? Ти серйозно? Йой, то вже такі потемки? Йой-йой, то треба більше спати. Так, мені сьогодні, тож я на службу все з собою взяв, що мав взяти. Священникові святу воду мав їм принести. Уже й бівня є. Біжу. Все, спиме. Як думаєте, позад кого додали нове правило за убивання? Що може убивати, коли до якось прийде? Не коли до якось прийде, а коли якось лізе на чужу територію, та й шупа у ладах, та й не признається пак. Ну, ідім натягнемося, це вже якось зайшов від церкви. Кітісте на серверові, а не знаєте, ось куди йти, то туйка. Штрековся доберете до цього міста, туйка є штація, церков Святого Михаїла. Ну та за ним пішак веде на церкву. О, вже якісь люди вже прийшли. Христос воскрес! Воістину воскрес! Диви на службу, так. Ну,
Яйце. Чекай, у мене має бути. Люди добрі, дайте колдошовинно яйце. Стасію, сповідуватися треба було сперед Пасху. Низько вже все, низько вже всі ночне. Що там такое? Стас і все профітікав зараз. Айно. Єй! Нико не видів, я позвонив то-то. Так, а ну всі паранно обрати, всі паранно обрати, добре. Так, я тут сидів. Ні, я тут сидів. А ну. Смійтеся, сидимо в церкві. Ти сяк. Стріма у мене туди не було. Та що, слухай, я не піп. Піп-туй. Знаю, чекаємо якогось. Не знав. Не знав, ки чесно. Теоретично нас тут кілько, троє. А ну ж, я напишу в чаті, це якось ще має бути. Буду. Момент. Там ушитко. Забирай. Чуєш, та то. Стасійся звідат у чатові, це не один тися посповідати тепер за свої гріхи. Ну ні, потім пак якось з ним договоримо окремо. Чуєте, пак екскомунікований? Та він тепер на стрімові в чат пише. А, Ні, священник ся розбере то, що казати, що включати. Та що, теоретично тусь ми троє, а когось четвертий був. йде дорос. Койся. Койте. Все, службась. А не Все, знаю, все. з чого службу починати. Так, то. Придумай, Дащо, ти туй пип. Ну добре, зачитаю даш бо. Один імсак читати. Єжиш. Ай, годинись, нормально. Нехай лише я то маленько загашу твіч. Ну, читаємо книжечку. Угу. Хоч щось. А ми пак будемо підспівувати. Як це так? Кажи, Христос воскресе із мертвих, смертею смерть поправ, Ісущих во гробіх, Ісущим во гробіх, живот дарував. Я не дуже знав співати, перебачте. Я і він теж. Ну, айбо, там іще щось у цьому мало бути. Ветхого і Нового Завіта по язику словенську.
Я ще не розумію, якісь квадратні букви. Ну, служба би ся мала вночі зачинати, бо ми вже В тут. квадратному боці сме. Направду у квадратних ісме блоках тепер. Якоїсь слово отеврейська в елінський язик 70 і двома богомудрими приводники прежде воплощення Габа Ісуса Служба Ісуса ся зачинати. нашого, Служба ся зачала. Ісуса Христа. Пусть заходи. Ще маєш пару минут, все добре. Дораз то ще Олька забіжить, вона на всей ночну не встигать, перебачте. Служба найде далі, все добре. Знаєш, що може навіть щось попробуєш, що ти не серйозно. Ай, ну розкажи нам за жизнь. Ти піп, ти наш духовний пастир. Ти знаєш, як ото має бути. Можеш це посповідати? Ну, ходь, будьтеся. Піп не побірував читати Біблію та рішив так своїми словами переказати. Коротше, Кажи, що тебе болить. то, я був тут у церкві без вас один раз. Та, коротше, палив їм свічки. Тут і свічки гинди я по церкві розклав. Не сесі, це то. Гинди по углах свічка стоїть. Та малом церкву не запалив. Господи, я кресалом по тому по гарадиці, кою палив, воно се й мило горіти. Я й не знав, що так може, коротше. Ну та добре ось мав із собою відро води та загасив їм. Айно. Або я за то нікому не розказував. Кайся. Айно, я ся каю, так не мало бути. Ну, Лиш не бийте, ня. Йоу, дякую, я йду сяду гинди. Може я ся посповідав? Там Стасій пише в чатові, що хотів би ся посповідати, бо мені сидить низько, то не варіант. ходьте, Костя ще се сповідати. Щось буду чинити. Ну. Я низько зайшов у церкву. От і стояли. Я так сильно рукою махав, бо ся хрестити, аж свічки погасилися, розумієте? Каюся. За що сякаєте? За сильну молитву? Також руками той махав у церкві. Бо то було процесове общення з Богом. Ну, я се надію, що то буде умягчительний фактор. А да, то нормально, що нас піп б'є прихожан. Ото у нас такий обряд, така то. А, вижу, Іван. Це Іван сповідати. Іван Не це. можу щас. Він це не поклав звук, так і казав. Казав, що покладеться, щось у нього там якась біда. Розумію. Ну та то вдоникайте, що вчені всяко, бо у Бог їх без кіну, не без кіну, а без того, без мода того. Боїмося всього. Дідова кацараку. Що? Екзорцизм. Треба му мало не такого попама і професіонального. Я не знаю, я ся вчив мукачився. То що, та будемо йти класти кошари вже? Кладіть кушерки, коротше, я... Чуєте, я ще лише не придумав. Як ходити з парізами? Як ото буде? Як їх маємо тут, типа, віза? А ну швидьте, на каналові Мегаля Кушницького Чи новий треба на фоловер. щити завадити? У мене лише одна ідея була. Ошацякся. Ой. Господи. Ошацякся щитом закривати та і сяк іти. Другого варіанту я не вижу. Могло би бути? Ну, Та сяк-сяк. ну та туди ставайте з кошарами, а я з парізами
Господи, скріншот ми ся включать. А я з Парізами туди. Давайте. Ай, ну я з Парізами туди кругом церкви обійду один раз. Там ніч якраз. Файно попало. Не хочемо нагоду спати, аби нас там зомбі не забивали. Я се ляжу спати раз. Як ставати АФК, я забула, я в лісі біжу. Я не пам'ятаю, Ти в як лісі? ставати АФК. На мене напали зомбі. Йой-йой. Йой-йой. Та ти там? Кампець! Я куди біжу? Ти біжиш від озерове. Фактично, ти далеко ще від нас. Слухайте, там маленька проблема. Олька в хащі, не гона стати АФК, на неї зомбі напали. Може вийти із Я не сервера на пам'ятаю. Айно, откапчайся з сервера, откапчайся з сервера. Все, рано. Можеш Там ще заходити. зомбі є не згорілими. То вони згорять. А у мене 2 жизні. Ти кіть не зайдеш, вони не згорять. Ти можеш зайти та втікати від них. У тебе другого варіанту не Я є. не знаю, в котрий я біжу. Я добре біжу. Ну, айно, ти біжиш від Морьове, а по Морьове просто підеш вгорі, там увидиш там пісок. Так, По де якому? тут класти кошари? Можеш кукнути, у мене там ну, все файно напароване. Гурі морем то куди? А, ну то у тебе там карта відкрита. У мене там карта відкрита, а ну чекай. Сюди біжу, де треба. Айно, там пісок, а тепер від піска ти будеш мати справа Челений острів, а зліва нашу рибацьку хишку, та тобі туди наліво от горі. М. А там є путь. Тут якась колиба. Що за колиба? То чия колиба? То моя колиба, не спознаєш? Юй-юй-юй. Юй-юй-юй-юй-юй. Полікайте, який Котаркович то понаприношував. Боже, ну всього гостина. Я На добре. 10 сімей. Зараз. А ну вакулько вона приношла, хочу видіти. Айно, Олько, ти добре йдеш? Твоє діяння. Чуйте, я на 2 минути видойду, лише Ольку заберу, бо в неї там зомбі проблема. Є шишмані. Добрі. Файно, файно. Я вижу церкву. Видиш церков? А то то. Я в тебе дам що їсти. Ой. Є чуть-чуть. Я ти дам. Є. Я просто ж вис... Бо ти не заїла, а біжиш з земним здоров'ям. А десь? Так, мене застріляли. Ти розумієш, тебе Ще я застріляли. на ягоди впала. Та їж. я вижу. Та їж! Так я на Лічися! Це Ти сита. Капець. Ще би тебе раз убили на Пасху, на Великдень, но. всяко то поночі до церкви Правда, ходив. Зира. Ну та, є у когось ще щит єден, аби ми двоє з Парізами У йшли. мене. О, пойме. Чекайте, може щось пограло, якась музика. Як? Когось має співати то. Ісус Христос воскресе із мертвих. Я. Не слухайте, я не знав співати. Я теж. Я теж не знаю співати, бо не кажу, там заходимо А де в наш ютубчик. кошар? Ну то вже таке, чіт. О, можеш, Айно. Заходи в Ютуб, та. Айно, Олько, це наш кошар. Добре, А де грудка? грудка не є. Сир. Ото грудка. Де сир? Пак сир. Пак сир, а грудки ні. Та перейменуй. Побіжи наскоренько до ми закид з Парізами проходимо, а ти встигнеш. Знаєш, як то вчинити? Не знаю, куди бігти думав. Та долі берегом. Туди, Руно. Отче пак. Ви що? Хочете оповісти, аж ви з мене не всі гріхи вибили? Що ся стало?
Не вчуємо вас, дійшов їм маленько. Кажу ж, не вибили сте з мене усі гріхи та вирішили сте добити. Ні. Ну та що, та пойме обход з Парізами чинити. А де в нас вдома тоді сині приколи? Чекайте, То ще вони піп хочуть. не утяг із Ні, своєї просто, пам'яті. просто йдеш на Ковалови, О, є. кладеш туди колач і перейменовуєш його на грудку. То не колочі, ти зараз. Добренько, де починаємо йти? Та кругом церкви, туди руно, так, отсяк обходимо. По прямоголи йдемо. Десь у цяк йдемо, гей? Ай-яй-яй. Ну. Добре, так, давайте. Ко буде так бомбую, хоч давайте я буду ведучий. Пів попереді, айно, а ми двоє ззаді з Парізами. Ну йдім. Це буде щось включати ще. Саме просто паска грудку забили, ну-ну. Йдемо з Парізами, видите? Та чекай, не сяти раз усьо за шором. Кампець не Захарено біля церкви, то драча туй. Ісус воскресе із мертвих, смертею смерть поправ. Ісус чим во гробіх живот дарував. Ну, я старався, чесно, я старався. Так нормально. Обход із Парізами успішний, мені ся любить, всім дякую. Добріся хрещу, воно. Добрі. Все добре. Добріся хрестиш. Давайте коло кошарок сей. Все, стаємо коло кош... Йой. Столічку. Стаємо коло кошарю. Ну, Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Воскрес. О, І йой, там Рома хотів прийти, а не встиг. Каже, що буде ще полтаву. Ходьте, вам окремо організуємо. Індивідуальний осячий. Гей, а чому у нас свічки погасли? Може свічки загасли, бо воду вся загасили, ні? Спокійно. Кампець. Ну, ви видите, у чатові пише, що з собою в церкву брати. Ні, ну, це сміх якийсь. А, це тот другий Кушницький. Я не тямлю, як звати. Віталія чи? Та чи... Пише. Ну, та ми ще чекаємо мало двох. Айно, це трьох. Ігри на собі чудо. З яєць вийшли курята. Чудо! Знаєш, як це каже? На Великдень ушитко живое торжествує.
і побігло десь туди си. Куря. О, ко попалив свічки назад? Я. У мене паде здоров'я, мушу щось їсти. Ось хоче заїсти ламінарію. Сушену ламінарію, ну ти знав. Ти дотепер говієш, я так порозумів. І саме жінчі Мустафа й найде, знаєш, тих, кого то-то. Та я Кого попала. пуст держить. Ти, Айне, щось стало? Я свічки попала. Я думав над тим, Айно, ж можеш гувіти та самі крумплі їсти жарені. то вер м'ясо. Нич. Неконечне відео. Не порзное раз іме. Тобі ся привиділо. Святий отець, ви помного у церкві ладана пахаєте, вам все вже привіжать. Стасів, я читав чат, або, ну, нам то не буде інтересно. Ладолада. А що всього за прапор? На пошарові. І це не прапор на кошарові, а я чий то салфетка. Ого. Ну, ж салфетка. У нас. Юй, а я забув нашу покласти. Требало не фану вмісто салфетки. Айно. Ну. Лиш єно шкода, ось так не можеш поникати, що там унну. Угу. Баде покладе свою кошарку, десь стойка. Пак і з другого бока гонни ще ставати. На два боки гонни ставати. Просто уже дораз ніч, а Рома писав, що у нього ся елітра поламала, та він довго буде йти. Зато Тарковичі з Чеківдьом уже йдуть. Та почекаємо їх, посятиме зась. Я в тя ще достату і буду посятити. Є. Бігай. Капець сміхи. Я лиш переживав це Рома встигне. Я так на карті лікав, він так далеко, що. Знаки проспали цілу ніч. Йой, він видав, буде плисти морем, то на цілий день. Майнкрафтовський. А через салфетку не слухай, Роберт розумний. Якраз ми пише у коментарях Роберту, що то насправді так має бути. Ось кіт салфетку кладеш із верхи, то вже не можеш поникати, що вну кошарові. Вона закрила. Точно. Все продумано. Надіюся, в нас у кошарі порядок навела. Вижу, порядок. Все файно. Грудка. Блін, ну це Що? геніально. Це геніально, цю позицію на гру перейменувати, на правду взяти. Ну, то Олька придумала. Ну, Стасій дуже проситься. Стасійся дуже просить, тож коли він це може посповідати у попа, або я не думав, що буде реально. Айно. Ці кошарка. Це двомісний кошар. Двомісний кошарник. І все або з ним нараз обходити церкву. Ну, що я йому вколю? Чуєте, а я якраз хотів, а мож фану задіти зверху на сесе. На що? На лодьку? На лодьку чи ні? Кошарку вкрали. Не мож. Ото, коротше, я думав над тим, ось як учинити поход з Парізу. Воскрес. Ще двоє ся присоединили до нас. О, курятко мала. Серус. А ну, станьте руненько коло своїх кошарів, я фотку нам учиню. Таку, знаєте, гі все чинять. Наклав. Такі, знаєте, гі чинять у соціальних сітях, коли викладуть, тож ми на Пасху.
Фотьку вчинив, файно вийшло. Ну, Окей, поранно. ще, Ануш. Ануш, сфоткай, як я зводив стою той. Тренер такого. Що, де? Ага. А так оби й кошарки було видно. І чилять. Дорос. Ну, ось як має бути добрий. Краса, парад. Ще кого чекаємо? Ще когось чекай, ще Рома має бути. А що, ні в кого із їх не є плаща? Ще двоє мають бути. Ще вижу по карті, ось іде Рома. Він уже біля челеного. Ну він уже за челеним мостом, за челеним островом, значить він скоро буде. Та й Та й з китайського варуша теж нам двоє йдуть. Єден іде, вижу. Штрекався добира, та він теж скоро буде. Ну та парафія веде. Добре. Ладно, буде ще чуть-чуть. Тобто ви ще двоє будете, ей? Айно. Може якусь запаліть тут свічку, ці горять не ніжу просто. Горять. То я себе відключив до під час ці. Ну все я розумію, чоловік з іншого континента пливе. Якось був плащовий, я тут нікого. Пливе з То іншого не плащ, континента, то тут її крила. сидить і вас. Сись, котрий пливе по морі та каже, що ломили в нього ся крила, він хотів прилетіти. То він зато пливе, за того чекаємо. Паски нам де суд? Шегі 1, 2, 3, 4, 5. Ники. Паска. Чим не паска? Фунгує. Ти грудку видів? Я грудку відео, я дуже зацінив. Та й то. Мішко, Піп теж казав, що дуже поранно. Бо яке здання. Никите, є грудка, це Олька не забила, бо я би забив. Шоудар, сир, паска, Коло церкви, файно. сіль, Тут як облік. цибуля, О, пера Христос воскрес. та й вино домашнє. Писанки. Та яйця. Айно, та яйця та й пісенки. Ну та що? Ну, що йде? Ще один. І це кого так файно звучить? Так і це в нас тот на органі грає. Оу, Христос воскрес. Де стаєте? А чому дзвони не дзвонять? Це з кулачом прийшов. Солодку паску. Паска наголо. У нас черленицька звонарка, никайте. Христос Нікайте, воскрес то іще того раз. потятко прийшло. Ну що, йдемося ти дали? Айно. Цим фатьом. Добре, то буде одна така обща. Якийсь спіч, кажи. Ну, та що можу повісти? Та 2-3 слова, кажи. Будьте здорові, то все. Дай На м'ясо. нинішній день, коротше, наша свята матір церков празднує. Ніфіга себе, яка кошарки наклав. Празднує свята матір церков Великдень. То значить, що Христос воскрес. А ми руснаки. Народ, котрого ідентита сама по собі, вона невозможна, вона не може навіть помислити без церкви, без восточного обряда. Даже аж і сметифірки може дако і не дуже гибовіруючий. Бо епін мусимо признавати то факт, тож коби не церков не було б руснаку зовсім. Вона творила ідентиту, творила культуру, а відбрала Воістину. участь у творенні культури. Ну. Правоємці, не правоємці, кажу. Істо так. Ну, це друге діло. Ну добре, Христос воскрес. Воістину воскрес. Христос воскрес.
Воістину воскрес. Воістину воскрес. І стала на, і Настя обстала бутилочка. Єжі маленької курятки. Христос воскрес. Воістину воскрес. Воістину воскрес. Якось най ще мало сьої сяченої води уп'є. Пойте кось. Уберу з вас єдного. Аби упів. І спів і щашу. Оба, сись не йде. Пойте. Ходь за мною, там кажуть, що ти маєш піти. Тільки нігай станеш, ти тільки уп'єш. Вернися черяди. Раз, два, три. Ух! Перебачте рефлекси. Дайте собі, це моє місто. Усі станьте коло кошарокси, як пересити, давайте быстро. То-то, Я ще щось оповім. чистований душпастир наш, хвалять вас дуже на твічові в чату і кажуть, ож, добра проповідь була, ож, ну, сяк має бути. Ож швидку правду кажеш. Ну, прекрасно. Я се стараю. Ну, то ще раз голос так вам повім, знаєте, то Христос воскрес! Воістину воскрес! Ну, а тепер забирайте свої кошарки та йдете дому. Пойме їсти домі. Хочу до вас, до когось із вас у гості. Свічку брати з собою. Пой до нас. Ну, йду до вас. Підіть мене. Пойме. Найвижу ж, як же. Ну. Давайте, боже. Катар, як іди, прекрасно біжи. тут. Йой, божечку. Ці Та й в живот на мою домі. Йо, забавим своє їдження. Забавим своє душа. Ти хочеш тут на терасі їсти? Ага. Ну, можемо. Можемо і тут. І файний вечір. Зайдемо у вечері до хижі. Пойте. Сидимо. А як сістиме жінчам? Пустов рукою правою на тото, на градичу. Лиш пустов рукою мусиш. Айно, сяк. Попробую вашого сира. Мало. Ушло ми. Що? Ще тут на руки привели. Бо я вам так повім, аж некий. Муса їсти ламінарії. А як устати? На shift. А ну сфоткайте, може. Ой. Сидимо. Я все забрав. Ти все Ненароком. Я вже одну фотку вчинив був, бо то мало. Треба би ще. Зараз нас файно сфоткать, Петро. Вже Петер сфоткав. літер, тикай, Петер літер. Треба б якось спати ліг. Чуєте, треба б якось спати ліг. Може я побіжу наскоренько. Ха, чисто у клінера куриця впала було в кошар. Війна раз в день. Айно, сир кляганий такий. Посятили паску. Гостину посфоткать? А? А гостину, кажу, посфоткать?
Сфоткайте гостину. Слухайте, може вже м'ясо? Та чуже вшитко мож. Можеш. Поранно кемпець. Мені це дуже полюбило. Ну, то встиглись ми швидко за планом. Так і мало бути. Салат. Салат принесли. Ну, це файно, тільки їди нам і дали. Якусь настояща гостина. Ну, поки як. Духом іди нічого не відчув. Ай, ти мені. Ну, ж скочу на когось із вас. Фоткайте. Що, де, куди, як? А? Нас! Серег. Добрі, упалив мені один кадрик. Я не знаю, це так весело. Стасію, та тепер ти казав, що він на то не має час. Іди в інвентарьові. Носи се по справдішня гостина. Намітали вшитко в кого що було. Такий, вже стрянки там валяються, вижу. Домашнє вино ніко не випив. Знайшлись ти до хиш. Тут живуть великі путьовачі, Червеницька та й Вишнянин. Вам тут радія і бобой стенично кивали. Отож. Хижа файна. Ну, поки як. Там на другому штокові кітщо гостьова. Там можеш переспати та й заїсти кітщо. Будемося по вашій хижі мало пройти поникати, як там у вас. Ай-ай. Дякую, красно. Байви ціплять. Пойме одну, може, всі. Красуник. На, ще ти їде мечити. Кажеш, а яблука? Так не гудно на землю метати. Їдження. Коном хижу запалив! Комі хижу запалив! Що це було? Тако хижу запалив. Жона. Жона ми хижу запалила. О, я знаю. Кого так красава. Некий Мигалю. Все це буде стіл. Мигалю, некий. На мене. Яке це смішно озирало. Мече на стул. Сесю. Добре, добре, добре. А он паде сара. Мгм, ясно. На землю.
Ну, та сякое у нас. Сидимо тут і гостимося. Мало не пішла хижа, ну. Я ся так перепудив, що. А тут хтось реплей у мене є. Ну, парадно. Та й в мене теж повно файних кадриків, буде з чого нарізати, да, що курто є май веселе. Ну, я би то. Я би казав, що дуже файно вийшло. Епін самий стрім я би вже дораз кінчав. Ну, гостимося дали раз. Чуєш, а тут блок землі там твій. Де, що? Туди на подові. Там є блок з землі. Де? А ну кажи. Розумієш, вон там і мав бути, це то ендермена носив. Де? Туйка не. Ага, ти себе безюно ендермен приніс. Як би я готуй поклав? Що? У мене у мене не є. У мене не є гадвабного дотика на тому. Земля у нас? Де? Краса. Та навіть і буде. Туйка Де? нічого. Де воно покаже? А ну, що в нім? Там ціла земля є. Бо такий тайник. Ха-ха. Шударі то делікатесно. Як сідати між іншим без того, без... Просто пустою рукою, авать на покровіць, авать на гарадичу та сідаш. А цяк, видиш? Порядок. І які файні фотки. А ну, ко там пущать салюти в хижі? Вже Фотки. Хтось не знає тут ту техніку безпеки. То що я там вижу за ЛГБТ срамоту, прости господи. Я осуждаю, якщо що. Осуждаю. Тикайте. То-то. А, то в бережника дома. Йдемо до бережника в гості. там уже ніч пройшла, що це вже понеділок, можемо йти його поливати. Бережник. Ує це не я готую. Ні, не його. Серверові. Може буде маленько дефайно без нього йти, або що вже вчинимо. Ото у бережника там трансформатор. А, другий. Йо, яка отара вийшла. На, по деревах хізають. Щось забула? Я придумала, я можу сховалки хижу фраси запали. Ну, як Можеш. А, пусть мене ряд. Скакати з моста. І з цього не вийде, Давайте- А ні, з цього теж вийде, айно. Давайте ушікуємося, файно. По очереді будемо скакати. Ну-ну. Ходьте всі сюди десьте, панове. Та тут з голосом лиш ми троячий. То не тручеш. Ну добре, коротше, я іду никай сюди, а? Треба б якось спати ліг. Та я засплю. Вставайте АФК, ко може. Фрас, вера, тіння.
Стас пише, закаляйтеся, гія давно. А, кінкець, то я затоптав безумно. Дебіл. Що це стало? Треба десь покласти. Що? Покласти бережникові, бо я затоптав му безумно все се. А, то моє. Не творися, я пак посажу. Що? Насіння із того. Та що, там, Юрибася волі. пойте никати трансформатор. Будьте. Трансформатор, ото тот фільм, де ся б'ють роботи. Трансформатор, то кіно десь б'ють роботи. Все, бережника сяки. Господичку, мене тут нема самої. Воістину воскрес Томаше. Айно, служба вже була, вже ми посятили, вже ми ся погостили, тепер йдемо никати на трансформатор. Який? Кріперо-пороховий трансформатор. Трансформатор. Дуже файна була паска, Томаше. Шкода ж не встиг ісь. А куди ті всі лізуть? А ну не безрядити. Но. Айно, Томаше, шкода уж не, то не встиг ісь маленько на... Олько. А! Ти упала та й умерла. Твої уровні до мене полетіли. Біжи десь. Дома. Та добре ж дома. Так, біжу з дому. Біжу на мої уровні на тебе впали. Айно, там коли ти вмираєш, та випадує експірієнса. А! Ну, кампець, та позабирали твоє цуря. Ну, вже в мі тут. Деся фоткати. А, о, туйся можеш фоткати. Тепер докажи, де чиє цуря була, айно. А ну, Олько, провір, це все ти вернули. Та що, та я би помаленьку вже, коротше, кінчав стрім. Файно було, або доста було. А далі можемося вже розбігати куди. Бачите, мене не попало карту. Мало стиня вчора блистили, але вже не думав, що вже все хана на німечку. Ну та що? Буду кінчати потихо туди. Та що, чистовані позирачі? Воскрес. Айно, чистовані позирачі. Христос Христос воскрес! Файно було, дуже весело було. Я хочу пак ще раз щось таке. Я хочу пак ще раз щось таке. Добре, все. Раз усім дякую. Пакся ще з вами.